Відбувся ремонт блока ЄГР, блока системи рециркуляції відпрацьованих газів для трактора Fendt 936. Ця система працює так, що перенаправляє частину відпрацьованих газів із випускного тракту назад у двигун, а для того, щоб допалити вуглеводні і зв'язати окисли азоту системою AdBlue і зменшити вплив там на оточуюче середовище. Причому ця система на холостих оборотах двигуна не працює, ніякого руху у цій системі не відбувається, а коли обороти двигуна піднімаються до якогось критичного рівня, то ця система вмикається і заслонка, яка знаходиться у зв'язці з цим механізмом, відкриває потік газів відпрацьованих у впускний колектор двигуна. Тобто на холостих газах ця система не діє, на підвищених оборотах включається, домішує до чистого повітря відпрацьовані гази і подається їй ця суміш в камеру згорання. Так схематично зображена ця система ЄГР. Оце система ЄГР. Оце двигун. Двигун перебуває у зв'язку через кан-лінію із блоком керування ЄГРом. Ось цей блок керування. Він знаходиться в лівій частині блока. Від блока на блоці стоїть датчик положення валу двигуна, серводвигун, який обертає, який створює обертальний момент, крутний момент для руху заслонки. Ось отут схований двигун під оцим кожухом циліндричним. Ось це одна вісь двигуна, початок осі двигуна, двигун і кінцева сторона осі двигуна, яка заходить у планарну передачу. Ось планарна передача під цим кожухом знаходиться. Положення. Значить, вся планарна передача далі через важіль передає на коромисло зусилля, механічне зусилля, крутний момент на саму заслонку. Ось планарна передача, ось вісь планарної передачі, це важіль, це ця сполучена ланка, яка передає крутний момент на цей диск, який є підпружиненим. Ось оце вісь заслонки. Заслонки знаходяться отут під папером, тому що всі в сажі брудні. Ключовим моментом є наявність двох датчиків обертання, rotor і position sensor, ось їх маркування. Обидва підключені до блоку керування. Один датчик знаходиться безпосередньо на платі, а другий через шлейф теж підключений до плати. Якщо перший датчик контролює положення осі серводвигуна, то другий датчик контролює положення осі обертання планарної передачі. Ось ця вісь. Ося вісь через планарну передачу з'єднана з вісю двигуна. І положення
якби осі двигуна і системи щеплення планарної передачі з цією вісю контролюється, повинно бути ну, певним чином синхронізоване. Тобто вісь, двигун, планарна передача одягається на вісь двигуна неабияк, а в певному положенні. І ця синхронізація усі планарки і двигуна контролюється двома датчиками положення обертання. Ось я покажу, де вони знаходяться. Ось тут оце плата, плата мозгів системи ЄГР, оце от датчик руху, і вона отак от одягається на цю на вставляється в цей корпус блока ЕГР, і оцей датчик впирається у вісь двигуна, контролює його положення. Це ще до першого датчика, ось оцього. Другий датчик знаходиться, підключений до шлейфу, і ось під вістю двигуна виходить через щілину назовні і підключається ось до цієї планарної передачі. Тут видно ось оця частина в розібраному вигляді виглядає отак. Ось вісь двигуна, серводвигуна заходить в планарну передачу ось сюди, потім зверху одягається оцей кожух з важелем і через сполучену ланку одягається на сполучається із вістю заслонки. Ось через оцю щілину виходить шлейф з датчиком обертання і заходить в планарну передачу. І контролює ось оцю вісь обертання. Так воно не просто пояснити, але приблизно так. Тобто запам'ятаємо на майбутнє, що вісь обертання двигуна оцього важеля планарної передачі повинні бути синхронізовані. Що тут ще можна показати? Це я показав. Ну, оце отак, такий вигляд має початок. Це вісь осі двигуна зі сторони плати блока керування, ось з нього шлейф заходить отуди всередину. Ось ця плата, ось шлейф. Далі, що власне сталося? В певний момент трактор, система самодіагностики трактора почала видавати помилку. Помилка ось такого, з таким індексом 1D135. Що вона означає? Ось 1D135. Внутрішнє позначення цього блоку ЄГР А134. Які причини призводять до такої помилки? Внутрішня несправність, один варіант, другий – несправність калібровки, і третій – повідомлення по каншині від блоку або до блоку
порушене, тобто немає зв'язку по каншині. Три причини. Ну, перша причина, тобто почнемо з третьої. Третя причина – несправність канзв'язку. Її майже зразу відкинули, тому що поміняли мікросхему, яка відповідає за канзв'язок. І це ніяк не вплинуло на наявність цієї помилки. Крім того, по комп'ютеру можна підключитися до блока і читати CAN-логи, тобто CAN-сигнали. І це означає, що з CAN-зв'язком все в порядку. Друга причина – несправність калібровки. Ну, або, як я її назвав раніше, несправність, не те, що несправність, а проблема синхронізації між віссю двигуна і віссю планарної передачі, що контролюється відповідно першим і другим датчиками. Rotary Position Sensors. Ось, тобто це є одна із причин несправності, одна із дійсних причин несправності. На цьому блоці це було десинхронізоване положення цих осей обертання. Відповідно, що при цьому відбувається? Що комп'ютер, блок керування одержує неправильну інформацію про взаємне положення цих двох осей, відповідно, приймає неправильне рішення і, відповідно, видає неправильну команду на кут обертання оцього серводвигуна, ну, на кут і на напрям обертання. Тобто ця десинхронізація приводить в подальшому до проблеми із правильним поворотом на відповідну величину, на відповідний напрямок для цієї заслонки, що контролює потік відпрацьованих газів. Що розуміється під першою причиною? Внутрішня несправність. Це несправність самої електронної плати. Там є, що вона досить складна, і там є чому створити проблему. Тобто, третю причину несправність КАН ми відкидаємо і залишаємо на майбутній розгляд першу і другу причину. Внутрішня несправність і несинхронізація, проблема калібровки. Що ми робимо? На початку діагностики ми зняли CAN-логи, тобто CAN-сигнали із працюючого, із справного, із несправного блока ЕГР. І проаналізували ці всі закономірності. Детально я про це зупинятись про це не буду. Тут якби таймінги, сигнали, адреси скан-лінії. Тут всього по двом адресам іде передача. Ось одна адреса, друга адреса. Друга адреса, там де А1 в індексі адреси. Ніякої корисної інформації в плані діагностики немає. Не можна. На працюючому, непрацюючому блоці відмінність відсутня, ну майже відсутня по цьому адресу. А по всій адресі ми бачимо, що є суттєві розбіжності між полем даних, між даними, які передаються по цій адресі для несправного оцього блоку, і для завідомо справного, який стоїть на тракторі і працює. Опускаючи всі проміжні,
висновки, зупиняємось тільки на остаточному. Ось отак виглядає канлог для несправного блока ЄГР. Ось ми його принесли, поставили на стіл, підключили. Ще нічого не розбирало, жодного гвинта не відкрутили, зняли лог. І маємо отакі дані по такій адресі. По ось такій адресі маємо отакі типові дані. Це для несправного. Якщо ж зробити те саме для справного, от прямо під'їхав трактор, від'єднали від нього роз'єм, оцей кан-роз'єм, чи він не кан, накинули перемички і з кан-лінії зняли сигнали, і вони мають отакий вигляд. Як бачимо, розбіжності великі. В першому байті, в другому, в третьому. Цей четвертий байт. Байт – це дві цифри або цифра і літера. В четвертому байті на ці розбіжності не треба звертати, вони не мають значення для діагностики, вони передають інформацію про час включення, час вздовж, на протязі якого напруга подається на блок керування блоком ЄГР. Тобто це як мотогодини. Про нього ми забуваємо, про ці дані. Далі ось наступні два байти, що відрізняються. Тут співпадіння, тут знову розбіжність, тут співпадіння. І от задача наша, задача ремонту, добитися, від, щоб отак, після ремонту отакі дані змінились на отакі, 0,0, 50 і так далі. Ну, це вже наперед скажу, було зроблено, вдалося в результаті синхронізації валів, ну, чи синхронізації положень осей планарної передачі і планарної передачі оцієї осі і оцієї, що в двигуні йде отак, тут вона закінчується ось на цьому кінчику голівця і переходить в планарку. І в планарці вже своя вісь, ось оця. Синхронізація була здійснена вірно. І замінено оцей шлейф. Ось старий шлейф, фабричний. Такий замінили на отакий. Це початок шлейфу, кінець схований в планарній передачі. Причому це було неочевидно те, що шлейф дає якусь проблему, тому що він, по-перше, і дзвонився добре, давав потрібні сигнали, типові для ось такі, типові для протоколу SPI, але така експериментальна заміна шлейфу вирішила, допомогла у ремонті. Отже, повторюсь, задача добитися от таких даних по кан-лінії. Зараз ми переконаємося, що проблема усунута і кан-лінії маємо отаке поле даних, як я показав. Значить, включаємо сканер, включаємо живлення. Зараз буде живлення.
включили живлення і пішла передача. Ось. Пішла передача. Зупинимо ми зараз цей луг. Дивимо, що маємо. 00 00 52 52 00 00 52. Ну, тут скажу, що насправді це може бути як 50, так 51 і 52. Це все відповідає справному положенню, справному стану блоку ЄГР. Це близькі значення 51, 52 і 50. Пізніше зупинимось на тому, що ці дані означають. Поки що продовжуємо далі аналізувати. Далі четвертий байт 41. Я вже казав, що на нього він для діагностики не має значення. Це просто відрахунок часу вмикання, часу роботи. Чи мотогодин. Не буду говорити, що мотогодин, але часу, який пройшов з моменту включення подачі напругу на блок ЄГР. Далі у нас п'ятим байтом іде С1. Ось тут С1, замість С0 С1, FF00F1. С1FF00F0. Ось ми в результаті ремонту одержали такий лог, який характерний для справного блоку ЄГР. І, ну, отут я ще нагадаю, що цей конлог для такої адреси, ще як я говорив, B9. Тут ще зустрічається адреса A1, але вона не суттєва для нашого випадку. От. Тепер. Що ж, ну, треба розуміти, що ці дані означають. Співпадіння то співпадінням, але треба переконатися, що це не просто якийсь набір цифр незрозумілий, а що ці цифри відповідають якимось реальним ознакам фізичним. Отже, що означають перші два байти? Вже про несправний лог забуваємо. Говоримо тільки про нижню стрічку. 0000. Тут я наперед скажу, що перші ці два байти відповідають за кут обороту, за кут відхилення від нормального положення. Нормально мається на увазі нормальний в плані тому, що вісь заслонки не закрита. От неробоче положення блока ЄГР, коли обороти двигуна малі, заслонка не відкривається і знаходиться от в такому от закритому положенні, і тоді оцей от кут, ну, якийсь кут отакий. Коли вона починає обертатися, він змінюється, цей кут. Так от, положення заслонки, коли кут нульовий, оце і є і звичайне положення, характерне для низьких оборотів. Оцей кут і передається цими першими двома байтами. 0000. Причому
перший байт, перші два нулі, він відповідає за долі кута відхилення заслонки, а другий байт відповідає за цілі значення градусів. Оце це долі градуса, а це цілі градуси відраховуються в другому байті. Тобто, коли ми починаємо крутити заслонку, то спочатку змінюються оці значення. Коли кут відхилення добирається хоча б до 1 градуса, то ці два нулі змінюються 0,1, 0,2, 0,3, 4 градуси і так далі. До 10 далі йде 0А, що означає 11, тому що це 16-тинна, а не десятинна, до якої ми привикли, система відображення даних. Тобто ці два кути – це кут відхилення заслонки від вимкнутого положення. Ось цей кут. Далі, що таке 64 і 50? Ані, давай ще поговоримо. Тобто тут йде відрахунок від нуля і до, як я казав, 0,1, 0,2, 0А і там далі. А оці от FF, FE, це відповідає, що для неробочого стану, для неробочого блоку, відповідає крайньому, максимальному значенні цього кута відхилення. Ну, якщо перекласти ці FF, FE на десятинну зрозумілу мову, то це буде 256, тобто повний оборот оцього привода. А цього такого не буває, тому що цей привід відхиляється там на 90, на 100 градусів, далі вже неробоча область. Тобто на неробочому блоці показується кут відхилення, там, ну, образно кажучи, 360 градусів мінус 1, 359 градусів. Нереально велике значення. От. Ну, тобто розібралися з першими двома байтами. Це кути відхилення. Оце 50, чи 51, 52, що теж для справного. Достеменно незрозуміло, що це за дані передаються в цьому полі. Можна тільки висловити припущення, що це... що це кут між осями двигуна і осями і віссю планарної передачі. Там на кінцях осей стоять магніти. Північний полюс, південний, північний, південний. Це перший датчик, це другий датчик. Це те, що стоїть на двигуні. Це ж те, що на сервоприводі. Ой, це те, що на планарній передачі. І цей кут, а ці магнітики на кінцях осей стоять. І положення осі, це положення орієнтації північ-північ, північ-південь, ну, осі магнітної силового поля магніту. І ось оцей датчик, він якби щитує, де північ, де південь на магнітиках. І оцей от в робочому стані, оцей кут між положеннями магнітів на кінцях осей двигуна і планарної передачі повинен складати 90 градусів. Ну, це таке припущення, що означає оце от 50. Тому що якщо перевести 50 на десятинну мову, то це відповідає числу 80. 51 – це 82, 52 – це 82. 50 – це 80, 51 – це 81, 52 – це 82. Тобто це... 50 – це 80 градусів отого кута, про який я говорив тільки що. Тобто
От це робочий стан, якби правильна синхронізація двох осей відбувається тоді, коли кут між магнітними полями менший 90 градусів. А от в неробоченому стані 64, якщо перевести в десятинний формат, то це 100 градусів. Це вже більше, ніж 90 градусів критичних. І це вже тоді, якби, ну, як це вище мертвої точки оцього зусилля. Одним словом, двигун розвиває зусилля в крутний момент, і цей крутний момент повинен в певному положенні передатися на вісь планарної передачі. От якщо кут між тими магнітами менше 90, то це коректне положення. А якщо більше 90, то це відбувається збій. Може навіть не в правильний напрямок двигун штовхнути вісь планарної передачі. Це припущення щодо цих цифр. Далі цей байт, я казав, що ми пропускаємо, це за час включення відповідає. А відмінність ось у цьому байті C1 і 0,0, це підозрюю, що, тобто майже впевнений, що це як індикатор статусу блоку ЄГР. Якщо тут замість C1 стоїть C0, це значить помилка. C1 – це коректна робота. Якщо тут стоїть на 80 або 0,0, а стоїть 0,0, то це теж означає, що статус блоку ЄГР, він коректний, ну, робочий статус. Тобто, якщо вже закруглитись, то от, і забути про все зайве, то показник такий, що для робочого стану тут повинно стояти це 0,80, тоді статус робочий. І оцей кут, вірніше, це неправильно, це робочий стан. Це 1,00. Це 1,00. Що ми маємо? Ми тут і маємо C1, потім FF, 0,0 після FF. От, а тут ми повинні мати або 50, або 51, або 52. Це означає, що кут менше 90 градусів, але близький до 90 градусів. Тоді буде передача крутного моменту з двигуна на планарну передачу. Якщо кут буде більший, то проштовхування планарки не буде. От. Ми ніби розібралися. І на підтвердження того, що все працює коректно, ось розберемося, як змінюються ці перші два байти. Якщо ми руками повернемо ось вісь планарної передачі, і тим самим ніби замітуємо рух вмикання серводвигуна і замітуємо так штучно, пальцями замітуємо обертання заслонки, яка перекриває потік відпрацьованих газів. Ось ми зараз тут відмикаємо, очищуємо, вмикаємо наново і ось слідкуємо за оцими першими двома байтами. Як я казав, перший, він чутливий, він дуже чутливий байт, він відраховує долі градусів відхилення заслонки від замкнутого положення. А в другому байті відраховуються цілі частини градусів.
От я зараз беру і буду штовхати от в тому напрямку, обертати вісь планарної передачі, і тим самим там трошки нам на кілька градусів відхиляти заслонку. І що буде змінюватися? От зараз давлю. От я пересилюю значення. От, змінилися перший байт. Це пішов відрахунок доли градусів. Штовхаю далі. От вже пішло цілі значення градусів. 4 градуси, і там на другому байті, а на першому байті долі, додаткові ще долі градуса. Ось іще, он уже 7 градусів. Відпускаю. Це повернулося на ноль. От що я робив? Я штовхав отак. Отак. Ще раз буду штовхати. Ну от, відпускаю потрошки, 5-4 градуси, 2 градуси, ще відпускаю, 1-0. Зараз ще давлю потрошку, от, 3 градуси, 2 градуси, 4-7, відпускаю, 0. Ну, тобто, добилися, що працює все схоже на що, схоже, що коректно. В перших двох байтах відображається поворот заслонки. 52 – це правильна синхронізація, іншими словами. C1 і 0,0 от в цих місцях. Це означає, що статус блока правильний, ну, робочий, не збитий, працюючий, одним словом, стан. Ну, на цьому закінчуємо.